Зараз я прийшов до парку, щоб погодувати качок, але згадав, що цього не можна робити хлібом, особливо чорним, особливо з пліснявою. Чому та як це впливає на організм наших пернатих друзів, зараз розповім. Їжа качок як водоплавної птиці складається в основному із зелених водоростей, дрібних тварин, що знаходяться в водоймах, свіжої трави та зерна. Саме такого раціону намагаються дотримуватися і власники домашніх качок при їх розведенні на своїх ділянках. Тому іноді люди задаються питанням, чи можна годувати молодих і дорослих качок хлібом? Ні. Найпростіша причина – це те, що хліб розбухає в шлунку і може стати причиною закупорки травного тракту та швидкої загибелі птиці. Є спеціальні місця, ви бачите, там, якщо підійти, такі плавучі понтончики. І на ці плавучі понтончики можна кормити пшеницею, зерном любим. Це буде гораздо краще і правильно, і не принесе вреда ні рибам, ні озеру, тому що це браження, як брашка, виходить з цим хлібом. Хліб та його похідні належать до висококалорійних продуктів, які швидко насичують, але не несуть в собі ніяких корисних речовин. Чорний хліб для качок практично смертельно небезпечний, так як шлунок не пристосований для переварювання чорного хлібу, що містить солод і спеції. Доброго дня, пані качіха. Чи можна запитати, чи подобається вам, що вас люди годують хлібом? Певно, що ні. Більшість кременчужан не знає про шкідливість хліба для пернатих. Годувати хлібом домашніх або диких качок категорично не можна. Це не корисна і небезпечна їжа. Це потрібно запам'ятати. Ну, сподіваюся, що хлібом можна чи не можна. Не хочеться вбивати качок, тому тепер не буду їх годувати цим хлібом. Дякую, що сказали. Ну, тут якби була якась... Ну, десь написано чи щось, бо люди, ну, багато хто годує, вон люди стоять, також хлібом годують, наприклад. Ну, тобто всі годують. То якби зробити якусь вивіску та людям розповісти якось, то я думаю, що цього б не було. Артем Ербров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.